Добрий день, шановні учасники освітнього процесу. Я викладач Тетяна Ярошовець, кандидат філософських наук, доцент. Літературний процес – це безперервний, надзвичайно складний, іноді суперечливий, іноді регресивний розвиток літератури, який визначається всією сукупністю явищ і фактів. Він включає літературно-художні видання, літературну критику, розвиток течій, напрямів, стилів, родів, видів, жанрів, епістолярну літературу, а також мемуари, спричинених як єдиними нормами загальнолітературного світового розвитку, так і його національними особливостями. Кожна творча людина втілює у своїй творчості певну естетично мотивовану сукупність мовних, виражальних, зображувальних засобів, які відрізняють його манеру письма від стилю інших. Найпоширенішим у науці про літературу є розуміння стилю як індивідуальної творчої манери, творчого обличчя окремого письменника. Поняття стилю сьогодні є багатогранним. У літературознавстві також спостерігається багатозначність цього поняття. Дослідники розглядають стиль доби, стиль напряму й течії, стиль письменника і стиль певного періоду його творчості. Також стиль твору і стиль його окремого елемента. Вашій увазі пропоную вибіркову дисципліну освітньої програми 061 «Журналістика» за видами «Літературний стиль», яка допоможе вам зорієнтуватися у культурному процесі, культурному просторі і виокремити ваші індивідуальні здібності. Курс поділяється на два змістовні модулі. Перший змістовний модуль – історія розвитку літературних стилів. Модуль 2 – стильовий синкретизм літератури та журналістики. Метою викладання навчальної дисципліни «Літературний стиль» для студентів-журналістів є вивчення логіки розвитку літературних стилів, зокрема, ознайомлення з умовами становлення і розвитку літератури, яка, попри несприятливі умови, все-таки розвивалася за висхідним вектором. Головними завданнями є осмислення стилів як важливого аспекту художньої дійсності, використання різних прийомів при написанні тексту задля виявлення власного індивідуального стилю. У результаті вивчення навчальної дисципліни студент буде знати історію розвитку стилів, розуміти сутність стильових напрямів української літератури, зокрема бароко, романтизму, реалізму, модернізму та постмодернізму, знати сучасні тенденції як у літературному процесі, так і в медійному просторі щодо стильового синкретизму. Буде вміти аналізувати стильові ознаки відповідних текстів, визначати своєрідність художнього мислення письменника, журналіста та публіциста, узагальнювати опрацьований матеріал, робити власні висновки, визначати свій стиль в літературному та медійному просторі. Разом з вами ми навчимося знати та розуміти літературознавчі поняття, історію розвитку та концепції літературних стилів, жанрово-стилістичні особливості творів мовою оригіналу та ознак їх перекладів, визначати індивідуальний стиль, ідіолект, імітації та пародіювання, разом з тим вивчати явища стильової еклектики, визначати стилі в журналістській діяльності, стильовому синкретизму літератури та журналістики. Також ми навчимося стильовому синкретизму у системі індивідуальних стилів письменників, засобам художньої виразності, жанровим різновидам, особливостям образної системи, виокремлювати змістові домінанти тексту, здійснювати власну інтерпретацію художнього твору. Разом з тим, навчимося стилістичним прийомам нового журналізму у літературі та журналістиці. Адже стильовими чинниками, тобто формантами стилю, є світогляд і світові чуття.
образне мислення творчої людини. Тому ми вчимося розширювати свій світогляд, образно мислити і впевнено рухатися вперед. Тож запрошую вас на свій курс з літературного стилю, де разом досліджуватимемо та визначатимемо індивідуальні манери і стилі сучасних письменників та журналістів. Разом з тим навчимося будувати свій стиль. Дякую за увагу і чекаю вас на своєму курсі.